рекомендую Ростислава Павловича Новожениця. Це відомий український громадський та політичний діяч, голова громадського об'єднання «Україна-Русь», заступник голови Української республіканської партії. Будь ласка, сідайте. Ростислав Павлович, ну, про себе може скаже більш детальніше, але коротенько хочу сказати, що з золотою медаллю закінчив середню школу, яка недалеко поруч біля нас, 53-я, хто в районі живе, знає, з якою ми теж підтримуємо дружні стосунки. Закінчив Львівський політехнічний інститут, електрофізичний факультет, отримав кваліфікацію інженера електронної техніки. Відповідно, в свій час був слухачем факультету керівних кадрів Національної академії державного управління при президентові України. Має великий досвід як господарник, тому що працював на, як тоді казали, підприємствах народного господарства, промисловості. Також має великий досвід як адміністратор і керівник, тому що в свій час очолював Яворівську районну державну адміністрацію. 22 лютого у Львівському національному університеті Івана Франка відбувся форум громадськості «Україна в умовах неоголошеної війни з Росією». Це досить такий значущий, актуальний форум на сьогоднішній день, в якому приймали участь відповідно і голова адміністрації Львівської Олег Синютка, голова Львівської обласної ради Петро Колодій, відомі науковці та громадські політичні діячі Іван Бакарчук, Юрій Бобило, Богдан Прах, Михайло Косів, Микола Литвин, в тому числі і з доповіддю, і з виступом на цьому форумі виступав і Ростислав Павлович. Тому я задоволений, надаю йому слово, він нам розповість про питання, які стосуються якраз цих болючих і злободенних питань України в умовах наголошеної війни з Росією. Ну, а далі, якщо буде співбесіда, чи якісь там полеміка, питання, ну, я думаю, що ми активно приймемо участь у цій сьогоднішній нашій зустрічі. Запрошую вас до слова. Дякую. Це мій колега. Я прошу, будь ласка, представте, бо я краще не пан Григорій. Пан Григорій, я голова секретаріату Української республіканської партії. Дякую. Я дякую за таке несподівано приємне представлення. Я навіть не заховував на це, бо йшла мова про те, що матимемо розмову про нашу карту. Ну, передусім скажу, що ми були приємно вражені, зайшовши на територію вашого навчального закладу. Дійсно, чистота, порядок. Ну, я думаю, що вам вчитись тут на насолоду. А ще коли побачили дівчат, в кого написано на спині служба порятунку, ну я думаю, що хлопцям тут завівчитися дуже приємно. А тепер по суті. Я очолюю благодійний фонд «Україна-Русь». Ну, благодійний фонд, це так дуже гучно звучить, а по суті ми залучаємо кошти для того, щоб досліджувати українську історію і висвітлювати ті білі плями з нашої історії і популяризувати їх для того, щоб піднімати національну і громадянську свідомість в Україні. Ми за декілька років підготували, от ця наша карта, це 31-й проект. Ми підготували десятки історичних карт, різноманітної літератури і вважаємо, що певний вклад в оцю інформаційну безпеку, хоч раніше про це не прийнято було говорити, це зараз заговорили про інформаційний опір, ми також зробили. Я тільки перерахую такі наші видання, як карта «Соборна Україна», «Давня Україна». Тобто ми пішли шляхом історичних матеріалів такому стисному вигляді. Карти найкраще цьому відповідають. Карта, мапа, бо навіть дивлячись на це видання, і закон 15-20 можна пізнати всю історію Донбасу, і цього буде, можливо, достатньо для того, щоб усвідомити, що там відбувається, звідки ті всі проблеми, які в нас з'явилися. І таким чином ми видали оцей десяток історичних карт, і слава про наші праці дійшла аж
до президента Ющенка, я тут можу похвалитися, я був запрошений в кабінеті президента на Банкову, де впродовж півтори години розповідав про наші напрацювання. Ну, найбільше, я скажу, це вже історія, можна сьогодні говорити, найбільше, що сподобалося тоді Віктору Андрійовичу, це наша брошура, яка називалася «Москалі, не русські і не слов'яни». Тобто в коротенькій брошурці на 30 сторінках було подано історію нашого сусіднього народу з акцентами на тому, що росіяни не мають жодного стосунку до Русі і не мають жодного стосунку до слов'янства. Всі наші праці, які ми готуємо, це не є пропаганда, це не є популізм, це є науково-популярні речі. Ми залучаємо до цих видань обов'язково вчених, науковців, громадських діячів. Але скажу вам відверто, що проблема в тому, що офіційна наука дуже боязко розлучається з тими міфами, в яких нас марнували впродовж багатьох років радянської влади. І от те, що відбувається на Донбасі, це також наслідок тих міфів. Через це ми вирішили розвінчати частину тих міфів і видали оцю карту «Україна-Донбас». Взагалі ми хотіли назвати її більш так привабливо «Український Донбас», але потім подумали, що війдемо в русло такої науки і стримом називаємо «Україна-Донбас». Це з серії «Соборна Україна», тому що якщо ми видали карту «Соборна Україна», видали карту «Західноукраїнська Народна Республіка», до речі, така репліка, ми сьогодні згадували, коли ми підготували карту «Зунр», я її хотів подарувати тому ж президенту Ющенку, коли він до нас приїжджав, ну і вже зробив через голову ОДА Миколу Кмітя, я тоді був депутатом обласної ради. Він, коли глянув на карту, каже, я її президенту давати не буду. Я кажу, чому? Тому що карта антипольська. Я кажу, як антипольська? Бо там включені в цю карту польські землі. Я кажу, це ж історична правда. Це українські землі тепер включені в склад польської держави. Ми повинні просто про це знати і пам'ятати. Отож, оці всі наші карти, вони не так-то просто сприймаються і знаходять собі шлях до читача. Ну, наприклад, карта «Українські місця в Польщі». Знову ж таки, про Польщу, бо це, ну, якби, ми західні землі більше вивчали до цього часу. Ви знаєте, що українці є автохтонами сучасної Польщі. Тобто, землі, які входять до складу польської держави, в значній мірі формувалися українським етносом. І коли ми подали в цій карті, що поляки, назва поляки, назва Польща походить від назви українського племені поляни, які зараз живуть на території воєводства Ополя, а потім перемістилися під Київ, так поляки просто ноту протесту висунули, що це претензії на польську історію. І я запросив їх до себе, ну, після декількох коротких фактів вони погодилися з тим, що не знають свою історію. Тобто, до чого я так здалека заходив? Для того, щоб продемонструвати, що ця карта, зокрема, і ця інформація, про яку ми зараз будемо говорити, вона не є плодом чиїсь фантазії і не висмоктана з пальця. Над нею працювала група науковців, зокрема, Львівського національного університету. Я здійснював керівництво цим проєктом і в підсумку народилася карта про Донбас. І коли глянути на довідковий матеріал, то ми побачимо, що картина була зовсім іншою. Кого ми можемо назвати з діячів Донбасу, ким ми можемо пишатися? Ну, в першу чергу, це політичні діячі. Ну, не будемо далеко заглиблюватися, візьмемо період Української Народної Республіки. Микита Шаповал. Микита Шаповал – один з міністрів уряду Української Народної Республіки, член Української Центральної Ради. Це Донбас. Ми беремо його брата Микола Шаповал. Це генерал армії Української Народної Республіки. На жаль, обидвоє вони закінчили своє життя в еміграції. Перший в Чехословаччині, а інший в Франції. Тому що після поразки
визвольних змагань. У 20-му році вони, рятуючи своє життя, змушені були опинитися на Заході. Наступний – Микола Скрипник. Ну, більше знають Миколу Скрипника з радянської історії, але Микола Скрипник, так, можна його вважати як зрадником, тому що він пішов у маріонеткову державу, якою була Українська Соціалістична Радянська Республіка. Він був першим, ну скажімо, прем'єр-міністром УРСР Микола Скрипник. Але він відзначився не тим, що був першим прем'єр-міністром, а що проводив політику українізації. Або чого тільки говорити про подальший період, коли тільки з'явились перші парости демократії в Радянському Союзі, коли Радянський Союз підписав пакт про гельсінські свободи 1975 рік, в 1976 році виникає Українська гельсінська група. Мені легко про неї говорити, бо спочатку була Українська гельсінська група 76 рік, в 88 році вона перетворюється в Українську гельсінську спілку, а потім вона перетворюється в Українську республіканську партію, заступником голови якої є. Мені приємно про це згадувати, але засновником Української гельсінської групи в 76-му році був Олекса Тихий, який закінчив своє життя в Пермських концтаборах, і був Микола Руденко керівником цієї групи. Все донеччани. Історія цих поселень, прізвища визначних діячів говорять самі про себе. Земля – це українська, народжувала світичі української нації, і ми маємо чим пишатися. Край, де була потреба в робочих руках, і зі всієї Російської імперії тоді з'їжджалися, і великий контингент росіян, його 25% ми мали. Але вже у 89-му році українська територія, росіян стоїть 44%. Голодоморе, репресії. До речі, репресії торкнулися так само і цього краю. Щоб вони згадали своє, відчули цей запах, цей клекіт української мови, для того, щоб знову відродився той край. Через це є за що воювати, це ми завжди повинні пам'ятати.